бізнес, гроші, ідеї, стартапи, події та життя. Все, що можна обговорити за бізнес-бранчем тет-а-тет. Про це все ми розкажемо у новому проєкті «Бізнес-бранч» із Юлією Стасенко. Ми розповімо, як будували кар'єру відомі підприємці. Побуваємо за лаштунками бізнесів, івентів та проєктів. І покажемо, як все виглядає з іншого боку бездоганної упаковки. Ми розкажемо все, як є. Скільки заробляють, скільки втрачають та скільки сплачують за свій успіх відомі та знамениті. Дивіться, буде цікаво. Ну і не менш цікаво буде саме зараз у нашій студії. Ми дізнаємося про якісь підводні камені, про якісь секрети створення цього проєкту безпосередньо від Юлії Стасенко. Юлінька, вітаємо тебе у нашій студії, авторка та ведуча програми «Бізнес-бранч». Привіт. Привіт, Паша, привіт, Іванко. Дуже дякую, що запросили сьогодні мене. І дійсно, це такий інноваційний проєкт для нашого телеканалу, тому що ми будемо розмовляти про бізнес, про нові ідеї, про інсайти, про події, які відбуваються у місті Дніпро. І не тільки у нашому місті, але ж я хочу, щоб до нас приїжджали такі відомі гурти, гості, і інколи ми навіть будемо подорожувати у відрядження і спілкуватися з зірками не тільки нашого регіону, а з тими, кого знають всюди в Україні. Слухай, ну одразу ж скажи назва «Бізнес-бранч», да, як правильно поєднувати, тому що, ну, я чесно... бізнес це зрозуміло. Бізнес зрозуміло, бранч. Що, поясни, як, будь ласка. Коли, за яких обставин? Це така невимушена розмова, яка зазвичай в нас проходить між обідом та вечерею. І ми зустрічаємося з підприємцями, ми цікавимось в них, як вони будували свій бізнес, як, з чого вони починали. І найцікавіше, ми розмовляємо, скільки все це коштує, скільки вони витратили грошей на те, щоб почати свою справу, на те, щоб розвивати її, які були помилки. Все це ми будемо розповідати, тому що коли дивишся на той чи інший бізнес зовні, все здається дуже красиво. Красивим, така, да, обгортка, да, дуже гарна. Але ж коли всередині, да, всередину зазирнеш, там є свої подводні камені, є те, на що треба звернути увагу. Є деякі цікаві історії, доленосні історії. Так, тому ми вирішили про це все розповісти. Ми вирішили підрахувати для людей, які планують починати свою справу, зробити такий скрін, скільки це може вартувати, скільки треба вкладати. І тому цей проект буде цікавий для... І корисний, так, таблиці, все так, тому що в нашому світі, мені здається, що зараз кожна людина хоче якось проявлятися і своя справа, нехай вона буде маленька. Це такий певний прояв людини у нашій реальності, і до цього всі прагнуть. Але ж інколи у людини є страхи певні, які зупиняють йти до своєї мрії. А ми хочемо показати, ми хочемо мотивувати людей не боятися, а йти до своїх мрій. А як з питаннями? Мені дуже цікаво, я перев'ю, мені дуже цікаво. От ці гості, це відомі бізнесмени, відомі люди. Як з ними? Питання обговорюються раніше перед передачею? Чи все отак от іде наживо, питання за питанням? Як все? В тому і сенс цього проєкту, що ми ніколи не обговорюємо запитання з нашим гостем. От. І вони приходять, і вони їх чують вперше. Інколи я готуюсь, я роблю пропрацьовую якісь запитання, якісь теми, про які ми будемо тобі розмовляти. Тобі ж треба розуміти, що за людина, звичайно, да, чим вона займається. Потім все це імпровізація. І ці запитання, вони інколи незручні, тому що я вважаю, що гарне інтерв'ю – це коли ведуча може ставити незручні оці запитання. Гості.
А для гостей це більш-менш комфортно. Чому? Тому що спершу їх треба трошки розігріти, потім вже оці такі каверзні запитання ми будемо ставити, і потім виводити на якусь філософію. Тому що в кожної людини вони такі наповнені зазвичай, ті люди, які в нашій програмі беруть участь, їм є про що розказати, про що розповісти глядачу. І з кожної цієї людини треба черпати у ці їх знання, їх досвід. І це буде корисно не тільки тим людям, які хочуть розпочинати свій бізнес, а просто для загального розвитку це теж буде дуже-дуже цікаво. Цікаво на емоції подивитися під час таких питань, які вони будуть. Вони сміються, вони сміються, вони плачуть, вони інколи заглиблюються у такі речі, про які вони мало кому розповідають. І ми розкриваємо секрети, ми розкриваємо таємниці, як їм нелегко було. Тому що, ну, скажімо так чесно, в Україні будувати свій бізнес зараз дуже-дуже нелегко. Особливо два останні роки коронавірус і пандемія, вона дуже-дуже вдарила по малому бізнесу. І це були величезні втрати. І грошей, і людей, і команд. До речі, охочі йдуть на інтерв'ю, знаючи те, що можуть бути і гострі питання, і доведеться викласти душу, можливо. Чи, можливо, бачиш, знаєш, буває таке, що трошки приховують щось, от коли вже починаєш спілкуватися. Ти знаєш, Пашо, ще жодна людина не відмовилась від того, щоб прийти на інтерв'ю. Тому що для кожного я, його особистість, вона найцікавіша. Їм самим цікаво брати участь в цьому проєкті і відповідати на ті запитання, які я інколи їм ставлю. Тому вони залюбки. Їм залюбки і приємно якось там покопатися в собі. Да, ну вони ж самі по собі, да, ще займаються своїм таким. Да, вони розкриваються з іншого боку. Інколи ти дивишся на людину, і він такий стриманий, ну, може, чоловік чи жінка, хто в нас там герой чи героїня, вони стримані. Ну, серйозні люди. Да, серйозні. Вони інколи бояться камери. Але ж коли ми починаємо розмовляти, все, вони вже не помічають тієї камери, вони розкриваються, вони вже там про щось таке розповідають. Інколи навіть грішать таким міцним словом, тому що коли ми торкаємося тих чи інших тем, то без цього зараз нікуди. І вони звикли інколи спілкуватися так, і вони це передають на камеру в нашому проєкті. Це то, яка емоційність там, мабуть, таке повітря насичене емоціями. Да, це, по-перше, емоція. І я думаю, що коли глядач буде дивитися, то він помітить, тому що до нас приходять не тільки підприємці, відомі люди, блогери, да, ті, кого бачать в Інстаграмі, тих, кого бачать в соцмережах, вони теж є нашими гостями, і вони теж розповідають про те, як вони ведуть свої сторінки, як вони живуть цим. Тому що для кожної людини її справа – це її життя. А чи були такі гості, які б відмовилися від проєкту, та за яких причин? От, відверті відмови. Так. Я кажу, ні, таких людей не було. Просто є, наприклад, ті люди, до яких ми зверталися, і ми вважали, що вони вже там певних успіхів досягли, про що можна розмовляти. А вони, наприклад, кажуть, що ну, в нас не такий великий бізнес, щоб якось там вчити людей чи хизуватися. Вони вважають свою історію цікавою якоюсь. Да, да. І це, по-перше, це, мабуть, комплекси. Це навіть не те, що там людина відмовляється, тому що не заходить проєкт. А це просто, я не знаю, ну, багато ж хто просто боїться, звичайно, на камеру розмовляти. Да. Комусь каже, здається, що він буде якось там виглядати не так. Ми, навпаки, ми завжди людей розслабляємо і кажемо, що
не треба якось там тримати себе стисло перед камерою. Треба навпаки розкриватися і нести людям ото, що в тебе є всередині, та філософія, твоя місія, твій поштовх, який тебе веде по життю і в бізнесі. Цим треба ділитися. Це дуже-дуже важливо для людей. Ну, прем'єра вже була, так? Наскільки я пам'ятаю. Так, да, в нас була вже прем'єра. Ми зробили перший випуск, такий дуже об'ємний, тому що ми до цього довго йшли, і в нас накопичилося багато матеріалу. І навіть коли ми вже дивилися у той остаточний варіант, який вже там кромсали, різали, ми подивилися, і трошки там був у нас перебор з часом, і немає що відрізати. І я дивлюся, все я важливо. Кажу, все важливо, да, ми так довго до цього йшли. Я до цього проєкту готувалася цілих 2 роки. І ми накопичували матеріал. І, на жаль, деякий матеріал в нас був втрачений, тому що в нас були певні проблеми. І зараз я дуже шкодую, тому що ми записували інтерв'ю з дуже відомими людьми, які рідко бувають у нас в Україні. Це світові зірки. І зараз так трошки прикло, що ми втратили матеріал, але ж все одно зараз у проєкту «Нове життя», і я сповнена надій на те, що в нас будуть можливості писати, записувати інтерв'ю з зірками. Ми вже домовились з деякими компаніями, які сюди до нас в Дніпро привозять зірок, і ми з ними такий склали договір, що вони будуть нас запрошувати, нашу знімальну групу, і ми будемо спілкуватися і будемо залюбки ділитися з нашими глядачами телеканалу «Д1». З твоєю харизмою, посмішкою і з цими очами, ну точно все вийде далі. І всі, от хто дивиться і хто буде потім брати слухавку від Юлі і буде лунати голос стосовно «давайте ми з вами запишемо вашу історію», ніхто не відмовиться, я в цьому переконаний. Давай наостанок тоді ми проанонсуємо, коли глядачі можуть споглядати твої нові випуски наперед, да? Там раз на тиждень вони, чи як будуть? Ми будемо виходити раз на тиждень у п'ятницю о 19:30, тому я запрошую усіх дивитися. Потім будуть повтори, але ж це треба дивитися вже по програмі. Я зараз не можу вам на пам'ять сказати. Ну, звичайно, да. Зрозуміло, однозначно. Тому сподіваюся, що цей проєкт дуже сподобається нашим глядачам. Ми приклали до цього усі зусилля. І будемо сподіватися, що він буде мотивувати. Це така моя мрія, щоб кожна людина, яка дивиться, щось там собі переключила і набралася сміливості йти вперед, йти і досягати мети. Шановні глядачі, ну ми впевнені, що вам просто необхідно вечір п'ятниці від будь-яких справ звільнитися і дивитися о 19:30 «Бізнес-бранч» з Юлією Стасенко. Ми впевнені, це буде просто грандіозно щось.